Привіт! Сьогодні повертаємося в дитинство. Будемо пекти яблучка. Скажіть, в кого мама та бабусі пекли вам печені яблучка, і вам було смачно? Чи я одна така? Сьогодні будемо пекти більш модифікований варіант з маслом вершковим, корицею, медом, волоськими горіхами та журавлиною. Замість меду можете використовувати просто цукор. Я мед, він безпечний, навіть коли нагрівається. Про це вже було окреме відео на каналі. Хто не вірить, можете перейти і подивитися. Тож, почнемо з яблучок. Перше, що нам треба зробити, це дірку в них. Я роблю це такою картофелечисткою. Можна робити маленьким ножом, кому як зручно. Треба прибрати серцевинку. Головне не наскрізь. Воно має залишити цілим. Ось так от прибираю. Там є кісточки. Кісточки я також прибираю. Я не люблю в яблучках кісточки. Тому я прибираю їх по максимуму. Я знаю, що деякі залишають, але, чесно кажучи, не люблю. Трошки розширю його. Так. І роблю це з усіма. Я роблю небагато, як бачите, всього 4 яблучки нам на раз. До смачної кавусі та чаю. Далі перетрушую всередину трішки корицею. Небагато. Взагалі кількість за смаком, наскільки ви любите корицю. Корицю я використовую цейлонську. Вона має не такий присмак, як касія, вона трішки солодкувата і менший аромат має. Тому я її так досить багато кидаю. З нею, до речі, як на мене, смачніше. Так, притрусили корицею. Далі додаю масло. Масло буквально ось трішечки. У мене така, бачите, дешетна ложка. На дно кидаю, ось, буквально ось стільки. Ніякої великої кількості. Так, буквально капушечку на дно кожного яблучка. На дно кожного яблучка. Ось так. Так. Далі в кожне яблучко кидаємо журавлину. Можна по одній ягідці, можна більше. Дивіться, скільки вам подобається. Я, напевно, кину навіть по 3. У мене вона така не дуже крупна, влізе. Так, на дно її, щоб пеклася з яблучком. Так, так, на дно. На дно її туди заштовхуємо. Далі додаємо мед або цукор. Дивіться, як вам. Якщо використовуєте цукор, то це десь пів чайної ложки. Я буду використовувати мед по одній ось такій десертній ложці. Вона, як бачите, не повна прибирається, тому що мед густий. Так. В кожне яблучко додаємо цю красу. Так, і зверху горішки. Горішки можна будь-які, але дивіться, беріть не смажені. Я беру сирі волоські горіхи і закриваю кожне яблучко горішком. Він підсмажиться разом з нашим яблучком. Саме цьому має бути не смажений. Може навіть декілька, якщо об'єм дозволяє. Так, можна тут ось половинку вкинути. Все. Ще маленький нюанс, хотіла сказати. Якщо при запіканні шкірка може луснути і воно розвалиться пополам. Щоб так не сталося, треба трішки його наколоти. Акуратно, ось такою шпажкою роблю у шкірочки наколи.
Це допоможе не луснути. Але дивіться, протикайте лише шкірочку, не протикайте наскрізь яблуко, щоб воно не витекло. Випікати я буду в аерогрилі. Уже ось поклала так. На режимі картоплі. Так, в мене це 195 градусів. Так, 18 хвилин. Запускаємо. Якщо ви будете готувати в духовці, що чаще всього відбувається, це десь 200 градусів 20 хвилин. Але стежте за своєю духовкою. Ви краще знаєте, як вона гріє, як вона смажить, тому орієнтуйтеся на свою духовку. Це може бути менше градусів, менше часу, тому поглядуйте. І зустрінемось через 18 хвилин. Пропищали яблучки, дивимося, що нас тут чекає. Ось така краса. Одне яблуко в мене тільки що перевернулося. Зараз дістану і покажу, що вийшло. Ось така печена краса в нас вийшла. Подивіться, які вони рум'яні, горішки не згоріли. Так, вони підсмажились і нам буде дуже смачно. Дякую всім за увагу. Пишіть, чи подобаються вам печені яблуки, чи готували ви таким методом. І до зустрічі в нових відео. Я зараз покажу, як вони пропеклися всередині. Ми поглянемо, що тут всередині. Ось таке, м'яке, солодке і смачне.